Восени температура повітря помітно знижується. Разом із нею і настрій, самооцінка та мотивація. У народі це називають осінньою депресією. В чому причина такої реакції організму? Та як відрізнити справжню депресію від осінньої нудьги? Відповідь шукали у професійного психолога. Буденне розуміння терміну «депресія» дуже далеке від його справжнього змісту. Клінічна депресія – це серйозний психічний розлад, подолати який можна тільки за допомогою медиків. За статистикою, в осінньо-весняний період у людей, хворих на хронічну депресію, спостерігається різке погіршення стану або рецидив. Проте внаслідок різкої зміни самопочуття найчастіше люди плутають справжню депресію з осінньою хандрою. Изменения в организме происходят и на физиологическом уровне, связанные не с температурными показателями, снижается уровень температуры, снижается солнечная активность, продолжительность солнечного дня, соответственно, замедляются процессы обмена веществ, и в итоге мы получаем снижение продуктивности, снижение активности. Физиологически, наверное, каждый из нас отметит, что вот этот осенне-зимний период – это тот период, когда мы быстрее устаем, когда у нас есть такое состояние, как сонливость, когда реже возникает какое-то чувство радости, активности, бодрости. Тем не менее, нельзя сказать, что это еще болезненное состояние, нельзя назвать это болезненным процессом, и не обязательно это нужно лечить. Щоб осінній період було легше пережити, психолог радить більше піклуватись про себе. Якщо вам хочеться спати незвичні 8 годин, до яких ви звикли упродовж літа, а 10, треба дати організму відпочити більше. Важливо усіляко уникати перевтоми та вигоряння – професійного чи емоційного. Адже саме ці стани дуже сильно погіршують психологічне самопочуття. Ми запитали у дніпрян, чи виникають в них зміни настрою з настанням осені. Очень красивая осень, поэтому ничего такого не происходит подобного, там какие-то депрессии, нет. Это не связано с осенью, вообще с временами года. У меня осенью есть депрессия, конечно, потому что лето, солнце уходит, и, конечно же, грустно в школе. Поэтому действительно осенью тяжелее все, особенно вставать утром. Я считаю, что надо просто слушать классную музыку, подбадривать себе настроение и находиться с нужными людьми, чтобы они тебя веселили. Депрессия у всех, по-моему, депрессия. Вот листики падают, и уже грустно. Хочется лета, скажем так. Ну а так, в принципе, наверное, у всех. Это природно, я считаю. Это нормально. Ну, с этим надо как-то... самому, наверное, или настраивать себя, или бороться. Насправді люди погано відрізняють пригнічений настрій від депресивного стану, каже психолог. Причиною звернутися за допомогою до лікаря можуть стати такі симптоми. Апатія протягом 2 тижнів, відсутність інтересу до життя, думки про суїцид, зниження розумових здібностей, виникнення сонливості, хронічна втома та відсутність апетиту або, навпаки, переїдання. Якщо у вас або у ваших близьких є такі симптоми, не гайте часу і зверніться по медичну допомогу. Якщо ж такі симптоми відсутні і все обмежується поганим настроєм, то депресії у вас немає. Юлія Черкаська, Олександр Варнігоров, Open News, телеканал «Відкритий».